Всім привіт! Вітаю вас в новому відео у моєму курсі Unity, де ми з вами розробляємо нашу першу гру. І сьогодні ми з вами поговоримо про один із найважливіших патернів в розробці ігор – це патерн Object Pool. В нас є в нашому проєкті проблема, яку якраз ми хочемо вирішити за допомогою цього патерну. І якщо ми запустимо ігрову сцену та подивимося, що в нас відбувається, ми помітимо, що в нас, коли ми вистрілюємо, постійно створюється і знищується об'єкт кулі. І в коді ми, звичайно, можемо відстежити ці рядочки. Коли ми вистрілюємо, наш стрілок в себе в класі інстантіейтить копію префабу кулі. Потім куля запускається. Ми запускаємо твін, в якому в кінці твіна ми хочемо знищити цей об'єкт. І також ми будемо знищувати об'єкт тоді, коли в нас буде наша куля стикатися із ворогом чи може якоюсь перешкодою. І от якраз метод instantiate і метод destroy – це доволі важкі методи в плані ресурсів на нашу оперативну пам'ять. Instantiate створює копію об'єкта і при цьому виділяється доволі багатенько оперативної пам'яті. Так само, коли ви викликаєте Destroy, ви віддаєте ваш об'єкт на поталу Garbage Collector, Garbage Collector його підчищає, і за рахунок цього також виділяється якась кількість ресурсів, яка може бути потрібна вам для інших аспектів гри. І, звичайно, там на сучасних ПК чи там на ігрових консолях з доволі невеликими іграми ви можете не відчути цього, оскільки у вас доволі багато оперативки. Але якщо ми говоримо про мобільні девайси, або якщо піти далі про якісь VR-додатки, то там втрата будь-якої кількості ресурсів може привести до нестабільної роботи вашої гри. І ви врахуйте, що зараз ми з вами створюємо і знищуємо тільки кулі. А по факту, якщо ви грали колись Plants vs. Zombies, то що наші захисники, що наші зомбі будуть створюватись і знищуватись. Вони не створені відразу на вашій сцені. Вони будуть генеруватися по мірі того, як буде проходити час, якщо ми говоримо про зомбі, або по мірі того, як гравець буде купляти і виставляти захисників, якщо ми говоримо про наших захисників. І в результаті в нас постійно буде виділення ресурсів на створення знищення, і це буде ускладнювати процес прогону вашого додатку, вашого застосунку мобільним девайсом. Щоб цього уникнути, ми використаємо якраз Object Pattern Pool. І в мене на доу є стаття, присвячена цьому патерну. Якщо ви захочете, можете зайти на неї і почитати. В чому суть цього патерну? Коли ми з вами запускаємо нашу кулю, і вона летить до нашої цілі, замість того, щоб знищити її при контакті з цілею або в кінці її шляху, ми деактивуємо її і поміщаємо в так званий басейн. Пул. В цьому басейні куля буде знаходитись, або фаєрбол буде знаходитись до того моменту, поки він нам не буде потрібний на сцені. Після цього ми беремо фаєрбол з цього басейну, активуємо його і поміщаємо в точку, де повинна починати летіти куля або фаєрбол. І запускаємо. Тобто ми будемо перевикористовувати одноразово створені об'єкти. За рахунок цього ми можемо суттєво скоротити кількість операцій Instantiate Destroy на нашому девайсі, в нашій програмі. А знищувати вже взагалі всі наші об'єкти ми будемо в кінці сцени. Тобто, коли гравець дограв, він нажимає там перейти на іншу сцену, вийти з гри, і в цей момент ми якраз будемо підчищати ресурси. Таким чином ми прикриємося екраном завантаження і якраз можемо там завантаження зробити трошки довше, і гравець не помітить цю втрату ресурсів. Так само на початку нашої сцени ми можемо створити якусь кількість об'єктів, щоб наш гравець не помітив витрачення ресурсів на це створення. А оскільки, наприклад, з нашими ворогами ми точно будемо знати, яку кількість об'єктів ми будемо генерувати за всю сцену, ми можемо приблизно прикинути, яка кількість буде унікальних ворогів, і створити їх в наш басейн, прикриваючись знову ж таки екраном завантаження.
От в цьому якраз і полягає суть нашого паттерну Object Pool. Тож давайте перейдемо до його реалізації. Щоб працювати з Object Pool, ми з вами перейдемо в наш Shooter Entity, де в нас відбувається стріла, і будемо робити там зміни. Також я трошки зробив іншу ієрархію наших об'єктів. Я залишив тільки ідеальний варіант того, як ми стріляли і рухали наші об'єкти через абстракції. І тут тепер знову ж таки у нас буде 4 варіанти Object Pool, з якими ми з вами попрацюємо. І так, що у нас є в Shooter Entity? У нас є метод shoot, в якому ми створюємо об'єкт і запускаємо його. Для того, щоб контролювати кількість створених об'єктів, нам потрібен ліст об'єктів, в який ми будемо записувати все, що ми будемо з вами створювати, і ті об'єкти, які в нас будуть вільними. В нас буде це ліст булетів, bullets pool. І ми його відразу робимо read-only, оскільки сам ліст ми переініціалізовувати не будемо, ми будемо тільки змінювати кількість об'єктів в нашому лісті. Тепер в методі shoot, замість того, щоб постійно створювати наші об'єкти, ми спочатку просто створюємо зміну і далі перевіряємо. Якщо у нашому bullet pool count наших об'єктів, тобто кількість об'єктів, які є в нашому лісті, більше одного, це значить, що в нас є вільні кулі, і ми можемо взяти собі кулю з нашого пулу. Тому ми беремо bullets pool і беремо звідти нульовий об'єкт. Після цього ми можемо видалити об'єкт із ліста на позиції 0, щоб ми ж його вже забрали, ми його будемо використовувати. І ми можемо включити тепер GameObject для нашої кулі. Тобто, якщо в нас є об'єкт в лісті, ми його звідти забираємо. Якщо в нас немає об'єкта в лісті, то ми тут уже будемо його створювати тим самим способом Instantiate, який ми використовували до цього. Після цього, як бачите, робота з нашою кулею ніяк не змінюється. Але питання. Нам потрібно якось дізнатися, коли куля завершить свій рух. І тоді нам потрібно буде повернути її в цей ліст. Які у нас є варіанти? Ми, звичайно, завжди в кулі можемо додати посилання на нашого Shooter Entity. Shooter Entity – це у нас в знаходиться в good shooter entity, і в shooter entity зробити публічний метод return bullet, який приймає собі bullet і передавати туди якраз інформацію, передавати в метод move-to посилання на цей об'єкт через ключове слово sys. І знову ж таки, тепер, коли ми знищуємо, ми можемо викликати shooter entity return bullet і передавати кулю, яку ми хочемо повернути. Але при такому підході є одна проблема. У нас по факту куля буде знати про shooter entity, що вона не повинна знати. Кулі взагалі повинно бути все одно, хто її випустить. Це ж може бути не тільки Shooter Entity, це може бути якийсь інший стрілок з іншим класом. І якщо ми будемо використовувати такий підхід прямого зв'язку, то в нас виникне деяка проблема, що ми робимо взаємозв'язаність компонент. Тобто в нас з'являються двосторонні зв'язки. У нас наш стрілок знає про кулю, а куля знає про стрілка, що є не дуже добре. Ми такого хочемо уникнути. Також, якщо в нас, ви подивитесь на сцену, ви зрозумієте, що в нас там відбуваються бої, і в нас наші стрілки можуть померти. І коли стрілок помирає, кулі по факту не буде куди повертатися. І посилання на нашого стрілка в нас отут стане null. І знову ж таки, куля нікуди не повернеться, і якщо ми спробуємо викликати цей метод, у нас вийде null-ref. Що ми можемо натомість зробити, щоб прибрати цю двозв'язаність, і щоб наша куля працювала трошки краще? Ми з вами використаємо івенти. Івенти, як ми вже з вами говорили, це посилання на метод.
Тобто ми з вами створюємо в кулі event, який буде action, public event action, який буде віддавати значення кулі, і ми називаємо його return requested. Тепер з цим івентом ми з вами зможемо працювати з Shooter Entity, і нам посилання на Shooter Entity в кулі не буде потрібно. Тепер натомість в Shooter Entity ми, коли створюємо кулю, коли вже її віддаємо в світ, починаємо рухати, ми будемо підписуватись на цей івент, будемо підписувати якраз нашу метод ReturnBullet. І коли цей івент буде викликатися, у івенті збережеться посилання на ось цей метод без інформації, звідки цей метод, де він знаходиться, в якому класі. Просто буде чисте посилання на метод. І ми можемо навіть зробити цей метод приватним. І коли ми будемо викликати цей івент, у нас буде викликатися якраз і метод, і shooter entity. І в якраз наш move winner on complete ми можемо викликати return requested invoke і передати туди кулю, яку нам потрібно. І так само в методі destroy ми можемо зробити те саме. Тепер, оскільки ми з вами не знищуємо кулю, а тільки її деактивуємо, в нас є move winner, який при знищенні, якби ми викликали destroy, він би сам підчищався двигуном твіна. Але оскільки в нас цього нема, нам потрібно додати метод, в якому ми будемо ресетити з вами кулю, і в якому ми якраз як мінімум будемо вбивати цей твін. Крім цього, якщо в нас буде якась більш складна система, ми зможемо тут додати ще якісь параметри ресету, там, наприклад, змінити колір, змінити розмір до базового, просто виставити початковий стан об'єкта. І тепер в нашому методі returnBullet ми хочемо зробити наступне. Ми хочемо перше bullet returnRequested відписатися, оскільки у нас вже якраз відбулося повернення в пул. Потім bullet reset викликати для того, щоб ресетнути нашу bullet. Виключити нашу bullet, щоб вона не відображалась на сцені. І додати її в наш bullets pool назад, щоб ми знали, що ця куля відпрацювала, і ми можемо її використати. Таким чином, ми не будемо створювати кожен раз нову кулю, а будемо працювати завжди там з якоюсь кількістю кулі, які ми створюємо наперед. Ми навіть з вами можемо додати параметр в наш shooter entity, який назвати, це буде інтовий параметр, і назвемо його start bullet count. І в методі start тепер ми можемо за допомогою метода for пройтися по цій кількості і створити наші кулі. Тобто bullet-bullet дорівнює instantiate bullet-prefab. Передаємо трансформ нашого об'єкту. Далі ми виключаємо кулю і засовуємо її в наш bullet pool. Add. І от додаємо нашу кулю. Таким чином ми можемо прикрити ініціалізацію нашого об'єкта там, екраном завантаження, ми це з вами далі зробимо. У нас буде якась кількість попередньо згенерованих куль, за яку навряд чи ми вийдемо при стрільбі. Я думаю, навіть дві кулі для кожного стрілка нам буде достатньо. І отаким чином ми з вами реалізували найпростіший object pool. Але чому я назвав його тільки good, а в нас ще є better, great і perfect? Тому що в нас тут є одна проблемка, яку ми знову ж таки можемо дооптимізувати. Ця проблемка – це те, що кожен із наших стрілків використовує один і той самий префаб кулі.
І, в принципі, створювати кожному стрілку свій обчік-пул для того, щоб контролювати кулю, нам не має сенсу. Ми можемо створити один загальний обчік-пул на них всіх, і щоб вони просили в нього. Таким чином, по-перше, ми відв'яжемося від того, що якщо наш персонаж помре, кулі не буде куди повертатися. По-друге, ми зменшимо кількість генерацій і знищення ще, оскільки ця генерація знищення буде йти з одного місця, і якщо там на лінії нема ворога і наш персонаж не стріляє, йому не потрібні кулі, він не буде їх генерувати, ну і в пулі вони йому також не потрібні. А от верхній буде стріляти, і він зможе взяти ті кулі, якими перед цим стріляв нижній захисник. Це ще один рівень оптимізації, який ми з вами зараз зробимо. То ми з вами створюємо об'єкт, наслідуємо від MonoBehavior, верніше не об'єкт, а клас, який буде називатися BoolianObjectPool. І тут тепер ми використаємо з вами два ліста. Перший ліст – це FreeBullets, і другий – це BulletsInUse. Так само в нас є prefab кулі, які ми будемо створювати, і кількість об'єктів, які ми створюємо на початку. В методі Start ми з вами створюємо кількість об'єктів, ту, яку ми вказали в серіалізації, для того, щоб створити і приховати за екраном завантаження. Додаємо їх в список FreeBullets. І далі в нас, знову ж таки, є метод GetBullet, який публічний, який ми будемо викликати з нашого стрілка. Тут, по факту, те саме, що ви бачили в нашому стрілку. Ми з вами створюємо кулю. Верніше, ми створюємо змінну для кулі. Ми з вами перевіряємо, чи в нашому списку куль є вільна. Якщо є, ми її дістаємо і прибираємо з списку. Якщо немає, ми створюємо і віддаємо її. Далі ми підписуємось на івент в нашій кулі, щоб повернути її, коли вона досягне кінця свого життєвого циклу. І додаємо в список Bullets in Use ту кулю, яку ми створили. Нащо нам потрібно це? Тому що ми можемо додати ще метод, який називається Return All Bullets. Якщо в якийсь момент ми там закінчили сцену і ми не будемо робити повну очистку всіх об'єктів, ми можемо викликати цей метод, щоб там на наступну сцену використати цей самий Object Pool і просто прибрати зі сцени всі кулі і повернути їх в наш Object Pool. Тепер методи Return Bullet і OnBullet Return Requested. У нас є два різних. OnBullet Return Requested – це той метод, який підписується на event Return Requested. В нього приходить куля. Ми прибираємо її зі списку Bullet in Use і викликаємо метод Return Bullet, в якому, знову ж таки, ми відписуємось від івенту, деактивуємо нашу кулю, ресетимо внутрішній стан кулі і додаємо її в список вільних наших куль. Таким чином в нас є Object Pool, який працює з кулями, і в наших стрілках у нас тепер буде посилання на цей Object Pool, і коли ми хочемо створити кулю, ми просто викликаємо Bullet Object Pool GetBullet і далі з нею працюємо. Все решта, коли куля повертається в Object Pool, що з нею далі стається, для шутера це не має значення. І по факту це не його відповідальність, оскільки створення куль це там трошки вище, ніж те, що має робити стрілок. Стрілок має просто стріляти. За рахунок цього ми прибрали проблему того, що у мене Unity крашиться. Секундочку. Ми прибрали проблему того, що якщо нашого стрілка вб'ють в процесі того, як куля летить до ворога, що кулі не буде куди повертатися. Також прибрали проблему того, що кожен із наших стрілків використовує окремий Object Pool. І тепер ми ще можемо зменшити кількість операцій Instantiate і Destroy для того, щоб ще більше оптимізувати наш проект. І у кожного стрілка тепер в нас буде посилання якраз на цей об'єкт, на наш Object Pool, Bullet Object Pool, з яким ми можемо працювати. Але ми можемо ще краще. Чому ми можемо ще краще? Тому що зараз наш Bullet Object Pool, як не дивно,
працює тільки з кулями, тільки з булетами. А якщо ми захочемо генерувати об'єкт якогось іншого типу, це може бути, наприклад, снаряд іншого типу, ракета, там, стріла, чи щось, чим можуть стріляти наші захисники. Це можуть бути наші вороги, це можуть бути наші захисники. Нам для кожного такого обжект-пула доведеться писати свій клас, створювати заново весь код, повторятися, і нам це не вигідно. Ми хочемо уніфікувати роботу з об'єктами. І в цьому нам допоможуть інтерфейси. Ми з вами вже використовували інтерфейс для того, щоб позначити, що об'єкт може отримувати пошкодження. Оскільки наслідувати все від одного класу нам незручно. І так само, як з пошкодженням, ми можемо позначити, що об'єкт може використовуватись object-пулом для того, щоб отримувати від об'єкта event return request, отримувати метод resetPullable, який до цього у нас був resetBullet, і отримувати від об'єкта посилання на його GameObject, щоб ми могли його включати-виключати, а також міняти його позицію, міняти його transform. І для цього я створив ще одну кулю, тобто в нас є наша куля просто, яка наслідується від MonoBehavior, і ще одна аналогічна куля, різниця основна, між якими полягає в тому, що наша куля в Puppers Perfect буде наслідуватись від iPullable, в неї додалась властивість, яка віддає її власний GameObject, в неї додався Event Return Request, верніше, ну він уже і був, ми просто його засунули ще в інтерфейс iPullable. І метод ResetBullet тепер у нас став ResetPullable, і ми робимо там все те саме. І наш тепер ObjectPool буде виглядати наступним чином. Замість ліста булетів у нас буде ліст iPullable. І на реалізацію цього інтерфейсу ми тепер можемо дати будь-якому об'єкту. Префабом такого ObjectPool тепер у нас буде GameObject, оскільки серіалізувати інтерфейс не так просто, і до цього ми колись пізніше повернемось. Тепер ми будемо працювати з GameObject'ом, і щоб захистити себе від помилки того, що там, наприклад, хтось серіалізує не той об'єкт, який нам потрібно, ми використаємо юнітівський event listener onValidate, і в цей метод буде викликатися тоді, коли ми робимо зміни в ієрархії, верніше, зміни в інспекторі для якогось monobehavior, тобто коли ви міняєте серіалізацію. При цьому ми будемо перевіряти, якщо з того префаба, який ми серіалізували, ми не можемо отримати getComponent iPullable, ми будемо префаб зануляти і таким чином захищати себе від того, що ми серіалізуємо якийсь інший об'єкт. Врешті, наш Bullet Object Pool і Object Pool, вони працюють однаково. Тобто в методі start ми створюємо якусь кількість об'єктів, яку ми виключаємо. Єдине, що при створенні ми тепер будемо додатково брати компоненту із створеного об'єкта iPullable. Тому що ми працюємо з GameObject, а нам потрібен якраз оцей iPullable. І в GetObject працює все так само. В ReturnAllObject працює все так само. On return requested абсолютно все так само, тобто весь той алгоритм, який в нас був в bullets object pool, ми його будемо використовувати в нашому новому object pool. І таким чином в нас є один клас, який ми будемо додавати на компоненту, вибирати той об'єкт, який ми хочемо серіалізувати. Тепер в нашому shooter entity в нас буде посилання саме на object pool. І ми будемо отримувати нашу кулю з нашого ObjectPool і кастити її як кулю. І далі будемо з нею працювати. Тобто тепер в нас немає обмеження по тому, які об'єкти ми можемо створювати через пул, поки вони реалізують інтерфейс iPullable. І доволі класна штука, наша гра в принципі може працювати за таким правилом, але ми можемо краще. І тут питання, що ми можемо зробити краще, якщо ми, в принципі, можемо вже створити через пул будь-який об'єкт. В цьому підході мені не подобається те, що для кожного об'єкта нам доведеться створити свій monobeh, навісити на нього object pool і працювати через нього. Це раз. А по-друге, мені не подобається, що те, який об'єкт може створити цей object pool, визначає сам object pool. А в нас може бути таке, що там персонаж стріляє іншими набоями.
Ну, нехай в грі Ukraine Says Zombie такого не буде. Але, наприклад, якщо ви там шутер чи RPG якесь створюєте, і у вас там, наприклад, є лук, і ви можете міняти стріли, як це було в Skyrim, коли ви на один лук можете підбирати різні стріли. Чи набої у вас там розривні, які просвіщають. Тобто у вас може бути більша варіативність. І тому вам доведеться таких обжект-пулів створювати дуже-дуже багато. Це незручно. Тому, що ми хочемо натомість зробити? Ми хочемо зробити, щоб наш object pool, ми йому просто передаємо префаб, який потрібно створити, він його створює і контролює те, як ці створені об'єкти проходять цей процес опулінга. Тобто, коли вони виключаються, включаються, повертаються, видаються. І для цього є папочка Perfect, і як бачите, тепер тут є два класи. Тут є клас Object Pool і Pool Task. Чому два класи? Оскільки в нас тепер може один Object Pool може створювати будь-які об'єкти, нам потрібно розбити контроль окремих об'єктів на окремі задачі. І от якраз Pool Task це по факту те, що у нас до цього було Object Pool для одного конкретного об'єкту. Як бачите, ми знову ж таки працюємо з інтерфейсом iPullable. У нас є FreeObject, ObjectNews, і в нас є контейнер, оскільки тепер наша пултаска, вона не наслідується від MonoBehavior. Тому нам потрібен якраз оцей трансформ, щоб ми могли використовувати якийсь контейнер і працювати з ним. І ще яка буде відмінність, це те, що ми використаємо дженеріки. Що таке дженерики? Ви бачите метод на 21-му рядочку getFreeObject. Дженерік це спосіб в C-Sharp не визначати напряму, який тип об'єктів ви хочете використовувати в цьому методі, а просто давати якісь обмеження на цей тип. Тобто ми кажемо, що в нас є тип T. Це робиться після назви методу. Ви вказуєте в таких трикутних дужечках операнд такий чи букву, яку ви хочете використовувати як цей об'єкт, як цей тип об'єктів. Ви можете таких букв використати доволі багато. Це можуть букви, це можуть бути назви ваших типів об'єктів, з якими ви будете працювати. Я кажу, що в мене є об'єкт типу T. Цей об'єкт повинен наслідуватись від MonoBehavior і повинен реалізовувати інтерфейс iPullable. Поки він виконує ці дві умови, це може бути будь-який об'єкт. Це може бути куля, це може бути захисник, це може бути нападаючий. Мені все одно. Він повинен відповідати двом умовам: наслідування від MonoBehavior і реалізації інтерфейсу iPullable. Після цього я працюю, тобто це у мене вже тип об'єкта. І я з ним можу працювати. І далі, знову ж таки, все працює по тій самій попередній схемі. У нас є free об'єкти, ми перевіряємо їхній каунт, чи каунт більше нуля. До речі, в попередніх object pool'ах я допустив помилочку, я перевіряв object count більше одиниці, а нам потрібно або більше рівне одиниці виставити, або більше нуля. Тому що якщо буде просто більше одиниці, то у нас завжди буде один об'єкт, який ми не використовуємо. Так от, якщо в нас є вільні об'єкти, ми отримаємо останній з них. Це такий собі альтернативний спосіб до використання індекса. Так? І ми будемо показати ST. Після цього ми прибираємо цей об'єкт із нашого пула вільних об'єктів, з нашого списку вільних об'єктів. Якщо в нас вільних об'єктів нема, ми його створюємо. І далі все по стандарту. Додаємо його в списочок об'єктів використання, підписуємося на метод returnRequested. Далі у нас є метод returnRequested і сам метод returnToPool, в якому ми додаємо його в список вільних об'єктів, відписуємося, ресетимо, виключаємо і ставляємо батьківським об'єктом наш контейнер цієї pool таски. Знову ж таки, у нас є метод returnAutoPool, який поверне наші всі об'єкти, і clearPool, який знищить всі об'єкти. Це нам потрібно буде, якщо ми захочемо там очистити, наприклад, сцену. І кожна така окрема pool таска буде контролювати один тип об'єкта, один префаб.
І для того, щоб контролювати всі пул-таски, які у нас будуть в проєкті, у нас їх буде багато, тому що у нас може бути багато різних префабів, які ми хочемо створювати через Object Pool. У нас якраз буде клас Object Pool, в якому тепер є Dictionary Active Pool Task. Як ви бачите, ключом цього Dictionary буде GameObject, а значенням Pool Task. Чому GameObject? Тому що ми хочемо створювати ці pull таски по префабам. У нас можуть бути префаби з однаковим монобехєвіром, тобто з однаковим класом, просто там з різним виглядом. І ми хочемо, щоб у нас якраз Object Pool контролював всі ці pull таски. І в нас буде трансформ. В нас трансформ — це буде контейнер нашого Object Pool, в якому будуть знаходитись всі об'єкти, кожен окремий контейнер для пултасочки і всі об'єкти в ньому, для того, щоб ми могли в кожен момент зупинити нашу гру в едіторі, відкрити ієрархію і спокійно знайти, де знаходяться наші запулені об'єкти. Коли ми створюємо наш Object Pool, ми з вами перше створюємо цей Dictionary і створюємо наш Transform. Далі в нас є метод, який нас цікавить, це getObject. Він публічний, давайте його перенесемо трошки вище, щоб він був над приватними. Коли ми десь будемо хотіти собі отримати префабчик, ми будемо якраз викликати цей метод getObject. Як бачите, він також generic, в нього ті ж самі обмеження, які були в pull-task в цьому методі. Але що тут відбувається? Замість того, щоб створювати об'єкт, ми перевіряємо, чи в дікшенері активних пултасок у нас є пултаска, яка відповідає за цей префаб. Якщо така пултаска є, ми з неї можемо повернути вільний об'єкт. Якщо нема, то ми викликаємо метод addPultask, в якому ми спочатку створюємо контейнер для цієї пултаски, виставляємо для цього контейнера, тобто це пустий GameObject, виставляємо йому parent наш GameObject Object Pool, створюємо саму pull task і додаємо її в список активних pull task. І тоді ми можемо з цієї pull task отримувати вільний об'єкт. І метод disposeTask, він буде чистити наш pool. Тобто от таким чином ми будемо контролювати в Object Pool всі можливі такі міні-пули, які працюють з окремими об'єктами. І ще одна річ, яку я забув сказати, це коли у вас нема наслідування від монобехєвіра і ви хочете створити якийсь об'єкт, вам це потрібно робити через статичний метод Object. Тобто ви пишете object.instantiate і тоді вже створюєте об'єкт. Таким чином в нас з вами є Object Pool, який контролює міні-пули, які ми назвали пултасками, і пултаски, які віддають вам конкретний об'єкт. І тепер в нашому ідеальному Shooter Entity ми зможемо достукатись до нашого Object Pool. І ви тут бачите цікавий спосіб того, як я звертаюсь до Object Pool. У мене нема серіалізованого посилання на Object Pool. Що я роблю? Це в статичному контексті я викликаю клас ObjectPool.instance і getFreeObject. Що це таке? Це ще один паттерн програмування, який ми з вами сьогодні розглянемо. Його насправді не дуже люблять в світі програмістів, його дуже часто називають антипаттерном. Цей паттерн – це паттерн Singleton. В чому суть цього паттерна? Він дає доступ через статичний контекст до класу. Тобто ви створюєте в класі статичну властивість instance, яка буде давати доступ до цього конкретного класу. І в конструкторі ви будете створювати, ну, ініціалізувати цей клас. Як воно працює? Коли ви через цю статичну властивість звертаєтесь до класу, вона перевіряє, чи є уже instance такого класу. А оскільки ви знаєте, що статичні змінні – це одна зміна на весь проєкт, тобто у вас не може бути два екземпляра класу Object Pool з різними статичними змінами. Статична зміна завжди буде вказувати на одне і те ж саме посилання. І ми перевіряємо, чи є вже посилання на такий клас. І
Якщо посилання на такий клас є, ми його віддамо. Якщо ж посилання на такий клас немає, ми його створимо. І за рахунок того, що наш конструктор Object Pool приватний, ми більше ніде не зможемо створити екземпляр класу цього Object Pool, крім всередині самого Object Pool. Тобто, якщо я зараз Shooter Entity спробую зробити отаку річ. Рівня new object мене буде помилка, тому що конструктор приватний, і ми не зможемо його створити. Навіть якщо там доступ дамо, нам ще й потрібно. А це навіть доступ не на той namespace дало. Давайте отак. Import. Бо просто. А, в нас є вже доступ до Object Pool. Да, є в нас посилання на наш Object Pool Perfect. Як бачите, ми пробуємо створити, але нам видає помилку, тому що в нашому Object Pool в ньому приватний конструктор. Ми не можемо його створити ніде, крім самого Object Pool. Тобто, в даному випадку, через те, що ми використовуємо статичну змінну, Object Pool створює сам себе. І ми більше ніяк доступ до цього Object Pool не дістанемо. І суть паттерна Singleton це те, що він робить так, що в вашому проєкті буде тільки один екземпляр такого класу. І всі процеси, які ви будете робити з Object Pool, будуть проходити через один конкретний екземпляр. Тобто всі ваші об'єкти, всі підписки, всі відписки будуть робитися тут. За рахунок цього я тепер зможу використовувати Object Pool з будь-якої частини свого проєкту без створення екземпляру, без посилання на цей екземпляр. І за рахунок цього всі об'єкти одного типу будуть знаходитись в одній пултаскі, і все буде проходити через один Object Pool. За рахунок цього ви собі в проєкт можете просто копіювати три класи: це Object Pool, Pool Task і iPoolable. Робити реалізацію цього інтерфейсу тими об'єктами, які ви хочете створити через Object Pool, і використовувати всю міць Object Pool в вашому проєкті. Тепер все, що нам залишається, це подивитися, як це працює. Ми бачимо, що в нас, я вже додав на сцену кілька об'єктів. У нас є Good, там де наш стрілок сам створює собі кулю, і кожен стрілок це окремий Object Pool. У нас є Better, це там, де в нас є конкретний Object Pool під булети. У нас є Great, це там, де в нас Object Pool, який може створити будь-який об'єкт, але для нього потрібен MonoBehavior. І Perfect, як бачите, тут немає об'єкта, компоненти MonoBehavior ніде, а наші шутери просто в них є серіалізована буліт, який вони хочуть створити, і ми в будь-який момент можемо змінити цей об'єкт, який ми хочемо створити. І вони просто звертаються до глобального Object Pool. Тепер ми запустимо і подивимось, де у нас знаходяться об'єкти. Тобто зараз у нас створилися об'єкти, як бачите, оцей New Game Object, це у нас Object Pool. І у нас створився Bullet Pullable Pool. Якраз це пул таска, один міні-пул для куль. І тут якраз є наші префабчики куль. Врешті в нас префабчики куль будуть знаходитись. Де ж у нас будуть знаходитись ці префабчики? Ми можемо зробити отак. Bullet Pullable і подивитися, де в нас не Perfect варіант знаходиться. Він знаходиться в Great. В Perfect окремо є в нас Object Pool. В Better в нас кулі знаходяться, бачите, теж в нашому Game Object Better. І в Good тут у кожного шутера своя куля. За рахунок цього в нас кількість куль не буде перевищувати, як бачите, в даному випадку в нас кількість куль не буде перевищувати скільки тут. Раз, два, тут ще 5, тут 5, і тут в нашому ідеальному Object Pool взагалі 3 кулі. Тобто 2 стрілка покриваються 3 кулями спокійно з їхнім поточним attack speed.
І ви вже можете уявити, наскільки зменшить кількість створених об'єктів наш цей object pool. Взагалі, тут теж має бути по три, але, як я вже казав, я в наших object pool'ах, в не найкращих, роблю перевірочку free object, тут уже більше нуля, значить тут нормально, і тут теж більше нуля, це нормально. Таким чином ми з вами розглянули object pool, які варіанти ми можемо створити. Я знову ж таки рекомендую вам просто взяти ці класи, які ми створили в Perfect, і використати цей клас object pool для того, щоб оптимізувати ваш проєкт. На цьому все. Дякую вам за увагу і зустрінемося з вами вже в наступному відео. А, ще одне забувся. Я дуже чекаю ваші коментарі і лайки. Вам не важко, а мені приємно. До зустрічі!